Керування на підпитку та перевищення швидкості на Прикарпатті за 2023 рік трапилося майже 4 тисячі дорожньо-транспортних пригод, 904 з яких – з потерпілими. В аваріях загинуло 108 осіб, а понад 1000 отримали травми різної тяжкості. Керування на підпитку, перевищення безпечної швидкості руху, порушення правил обгону та проїзду перехресть – найпоширеніші порушення на дорозі. Понад 2900 адміністративних матеріалів задокументували співробітники груп реагування патрульної поліції територіальних підрозділів за керування водіями у стані алкогольного сп'яніння за минулий рік. Поліцейські вкотре закликають водіїв неухильно дотримуватися правил дорожнього руху, бути уважними та обережними на дорозі, особливо під час руху в темну пору доби та у складних погодних умовах, адже будь-яка помилка може стати фатальною та вартувати життя. Не перевищуйте дозволеної швидкості, не здійснюйте ризикованих маневрів, дотримуйтесь дистанції, будьте максимально уважні під час проїзду перехрест та пішохідних переходів. В жодному разі не сідайте за кермо в нетверезому стані. А пішоходам правоохоронці нагадують, переходьте дорогу лише у дозволених місцях, а у темну пору доби позначайте себе світлоповертаючими елементами. Це зробить вас видимими для водіїв та дозволить уникнути наїзду. Крім того, правоохоронці нагадують, у випадку аварії не можна залишати постраждалих. Слід негайно телефонувати медикам та поліції, адже залишення без допомоги людини, яка перебуває в небезпечному для життя стані, є злочином. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.